Соцмережі проти психіки. Як нас ловлять на гачок і чому ми цього не помічаємо? Згідно з дослідженням Гарвардського університету та Оксфордського інституту інтернету, соціальні мережі діють на наш мозок подібно до сильнодіючих речовин, викликаючи залежність та спотворюючи сприйняття реальності. Вчені довели, що лайки та коментарі активують ті ж зони мозку, що й наркотики або азартні ігри. Саме тому прокручування стрічки стає нескінченою пасткою. Ми думаємо, що контролюємо екран, але насправді алгоритми контролюють нас. Коли людина каже «я просто на 5 хвилин зазирнув стрічку», я посміхаюся. Тому що це те ж саме, що чути від алкоголіка «я просто понюхаю пробку від вина». Або від гравця «я просто розміняю фішки, а там подивимося». Ми заходимо в соцмережі не тому, що стрічка цікава. Ми заходимо, тому що там нам обіцяють втамувати нестерпну спрагу. Бути потрібними, поміченими, визнаними. Але чим довше ти гортаєш, тим порожнішим стає всередині. І це не парадокс, це принцип роботи системи. Алгоритми знають вас краще за вас самих. Вже після 70 лайків ваш профіль розповість про вас більше, ніж колеги. Після 150 – більше, ніж ваша родина. Після 300 – краще, ніж чоловік чи дружина. Ваші страхи, бажання, схильності – все це зібрано, проаналізовано та використано проти вас. Ви тримаєте в руках інформаційний автомат Калашникова. Кожен рух пальцем – мікродоза дофаміну. А дофамін – це не про щастя, це про жагу щастя. Він не робить вас задоволеними, він робить вас ненаситними. Чим більше ви гортаєте, тим більше хочеться ще. Мозок не може насититися, тому що кожен свайп – це обіцянка. Ось буде щось важливе. Хочете фокус? Чим вищий у людини IQ, тим вищий ризик прокрастинації в інтернеті. Розумні люди краще придумують виправдання. Я вивчаю тренди, я аналізую поведінку користувачів. Самообман стає мистецтвом. Тепер уявіть, ви йдете вулицею, і кожні 30 секунд до вас хтось підходить і шепоче «Дивись, як живе твій колишній. Подивися на цю успішну людину, тебе забули». У реальному житті це було психологічне катування, але в соцмережах це норма. Соцмережі не дають зв'язку. Вони підміняють спілкування демонстрацією. Замість життя – показ, замість присутності – прокрутка. І поступово втрачається навичка бути собою без зовнішньої оцінки. У терапії це звучить як «я не знаю, хто я, якщо на мене ніхто не дивиться». Особливо вразливі підлітки. У них ще немає міцних кордонів. Кожен лайк – як кисень, кожне ігнорування – як удар. 14-річна дівчинка плаче у ванній, тому що її фото набрало менше сердечок, ніж у подруги. Це не каприз. Це цифрова реальність, де оцінка дорівнює цінності. Ви думаєте, дорослі стійкіші? Ні. Клієнти розповідають, я прокидаюся, хапаюся за телефон і відчуваю тривогу, поки не перевірю, чи ніхто не писав, не лайкнув, не видалив коментар. Без зовнішнього підтвердження свого існування – порожнеча. З ним тривога. Хочете повернути контроль? Забудьте про силу волі та таймери. Справа не в цьому. Потрібно відновлювати живий контакт із собою та іншими. Якщо ви годину сидите в TikTok і не відчуваєте розслаблення, можливо, вам потрібне не відео, а тепло, увага, реальний контакт. Але мозок обирає короткий шлях, а потім звинувачує вас у прокрастинації. Ось у чому трагедія. Ми шукаємо через екран те, що можна отримати тільки в реальності. Але боїмося реальності, тому що відвикли від неї. Я не закликаю видалити соцмережі та поїхати в ліс. Я пропоную зупинитися і запитати себе, що я зараз шукаю? Чи можна знайти це поза алгоритмами? І якщо вам відгукується не заради лайка, не заради репосту, а тому, що зачепило всередині, просто поділіться цим почуттям. Іноді одного такого відгуку достатньо, щоб хтось знову обрав живе життя. А якщо не зачепило, не біда. Моя самоцінність не тримається на лайках. Бережіть себе. Пам'ятайте, ви існуєте навіть тоді, коли ніхто не дивиться. Хочете копнути глибше? Тому що є дещо ще. Коли ми говоримо про залежність, ми думаємо про наркотики або алкоголь. Але найдавніший наркотик – це соціальне схвалення. Наші предки виживали завдяки прийняттю племені. Бути відкинутим означало померти. І мозок досі сприймає відторгнення як загрозу життю. У 2011 році вчені проводили експеримент. Людей клали в МРТ і змушували грати в просту гру з м'ячем. На 3-й хвилині м'яч переставали кидати їм. І мозок реагував точно так само, як на фізичний біль. Тепер уявіть, ви викладаєте пост, а на нього тиша. Мозок сприймає це як загрозу життю.
Якщо у вас в дитинстві був дефіцит прив'язаності, якщо ви чутливі до оцінки, соцмережі стають рятувальним колом, яке насправді тягне на дно. Найвищий рівень тривожності та депресії в активних користувачів Instagram у віці 13-19 років, тому що вони порівнюють своє закулісне життя з чужою сценою і завжди програють. А тепер головне, чим гірше вам всередині, тим частіше ви заходите в соцмережі, сподіваючись відчути себе краще. Але з кожним заходом стає гірше. Порочне коло. Це як при розладах харчової поведінки. Їжа одночасно і втіха, і покарання. Мозку все одно, чи справжній зв'язок. Ви можете листуватися з незнайомцем і відчувати справжню прив'язаність. Але проблема в тому, що соцмережі імітують близькість, але не дають опори. Це якби вас обіймала картонна фігура. Спочатку тепло, потім холодно і самотньо. Тисячі підписників, десятки сторіс на день, а вночі нікому зателефонувати. Інтенсивне спілкування без глибини. І це теж наслідок соцмереж. Чим більше тривоги, тим частіше оновлюєш стрічку. Тому що телефон дає ілюзію контролю над хаосом. Але коли ви відкладаєте телефон, залишаєтеся з собою. З тривогою, самотністю, порожнечею. І ось тут починається справжня робота. Не у відмові від соцмереж, а в поверненні до себе. Якщо ви не знаєте, хто ви без чужих поглядів, ви вразливі. Якщо знаєте, навіть найгеніальніший алгоритм вас не зламає. І якщо це було для вас чимось більшим, ніж просто текст, зробіть паузу. Не ставте лайк, не коментуйте, просто вимкніть звук, закрийте очі. Побудьте з собою хоча б 30 секунд. Це буде найчесніше, що ви зробите сьогодні. Бережіть себе. Ви є. Навіть коли ніхто не дивиться. А як ви вирішуєте питання своєї залежності від соцмереж? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть усі. Ставте подобається лайки, великий палець вгору. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями, нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.